Попри застереження військових та мінну загрозу, одеські чиновники вирішили все ж таки розпочати пляжний сезон. А в Україні показали фільм «Барбі», а ось в арабських країнах його чомусь заборонили. Зеленський настільки розлютився на військомати, що вирішив звільнити одразу всіх обласних військових. Усі подробиці я вам розкажу у цьому випуску, а також поговоримо про те, як звичайний український митрополит знайшов 30 мільйонів гривень, аби не сидіти у СІЗО. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов. І сьогодні поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож, аби підтримати мене та український YouTube, можете прямо зараз підписатися на мій канал. Ми починаємо. Скандал з корупцією в військоматах продовжує набирати обертів і цього тижня. Зеленський провів спеціальне засідання Ради національної безпеки і оборони щодо перевірки ТЦК і виступив з вимогою буквально звільнити усіх обласних воєнкомів. 33 підозри. Обласні воєнкоми, міські, районні, працівники ВЛК, інші посадові особи. Зловживання в різних областях – Донецька, Полтавська, Вінницька, Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось криптовалютою. Хіба що в цьому різниця, цинізм всюди однаковий. Серед іншого, виявляється, що вже відкрито більше сотні кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів. Питання виникло і щодо медичних комісій, через які оформлюються так звані білі квитки. Так ось, старих керівників ТЦК мають замінити на військових з бойовим досвідом. Принаймні, ось так хочуть зробити. Просто нагадаю, що частина керівників ТЦК були на посаді десятиліттями. І лише з початку повномасштабної війни дехто з них встиг стати доларовими мільйонерами. Ось такі справи, друзі, тож будемо чекати змін. СБУ оголосила підозру українському комуністу Петру Симоненко і розказала, як він зміг втікти з України. Так ось, керівник забороненої комуністичної партії України і колишній народний депутат, а свого часу, навіть нагадаю, кандидат в президенти України Петро Симоненко під час часткової окупації росіянами Київської області виїхав через Білорусь до Росії. За даними слідства, в період часткової окупації Київщини Симоненко звернувся до вищого керівництва Росії з проханням його евакуювати. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленої на той час селища Березівка, Кремль розпочав справжню спецоперацію і надправив туди загін спецназу РФ. Екс-нардеп зустрів спецназ у своєму маєтку, розмістив їх в себе та навіть забезпечив продовольством. До речі, з фото видно, що політик встиг за свою кар'єру нажити нормально багатство. Так ось, далі росіяни допомогли Симоненку виїхати через блокпости на територію Білорусі, звідти він переїхав до Росії, де навіть знайшов собі роботу і почав працювати з головою Компартії РФ Геннадієм Зюгановим. Петро Симоненко навіть встиг поїздити світом, наприклад, побував на з'їзді комуністів на Кубі. Там він, до речі, намагався переконати усіх, що війна Росії проти України справедлива. Схожу думку він також висловив і в Білорусі на так званому антифашистському форумі. Рухаємось далі. Друзі, хто з вас подивився вже фільм «Барбі»? Можете написати в коментарях, як вам. І новина з цього приводу. Кувейт заборонив фільм «Барбі» американської кіностудії Warner Brothers. Про це повідомляє BBC з посиланням на джерела державних СМІ Кувейту. Так ось, голова Кувейтської комісії з кваліфікації фільмів Лафі Аль-Субай заявив, що зазвичай комісія просить вирізати лише деякі сцени, які, на їх думку, зневажають культуру країни. Але коли стрічка рекламує поведінку, яку держава вважає неприйнятною, їх забороняють повністю. І це якраз випадок з Барбі. Так ось далі, за словами представника Міністерства інформації Кувейту, фільм пропагує ідеї та переконання, які є чужими для кувейтського суспільства і громадського порядку. Трохи раніше, до речі, Барбі хотіли заборонити і у Лівані. Міністр культури країни звинуватив стрічку у пропаганді гомосексуалізму. Так ось, якщо підбивати якісь підсумки, в арабському світі піддали критиці соціальні цінності фільму, в якому дуже багато говориться про патріархат та представників ЛГБТ. Хоча, знаєте, цікаво і те, що Барбі погодились показувати деякі консервативні регіони, зокрема, в Саудовській Аравії показують Барбі. В Одесі чиновники наприкінці літа вирішили дозволити купатися в морі і працювати бізнесу на узбережжі. Військовим ця ідея дуже не сподобалась, але давайте, друзі, я вам розкажу усі подробиці. Про рішення відкрити пляжі повідомив новий голова Одеської військової адміністрації, а також колишній прокурор
Олег Кіпер. Формально поки йдеться про 6 пляжів, які відкривають не для відпочинку, а для оздоровлення. Так ось, попри мінну загрозу, про яку так довго говорили, зараз, аби її уникнути, виявляється достатньо лише сіток біля хвилерізів. Вода після підриву Каховської ГЕС також начебто очистилась в морі. Так ось, в оперативному командуванні «Південь» вважають рішення чиновників поганою ідеєю. Там твердять, що питання імовірної висадки десанту РФ на берег досі не зник до кінця. Мінну загрозу також назвали реальною. Так ось, що я думаю з цього приводу. Ну, вона була несподіваною. Начебто чиновники в один день дізналися, що море очистилось, і дали всього тиждень на підготовку пляжів. Точніше, на те, аби застрибнути в останній вагон пляжного сезону і заробити трохи грошей. Це, до речі, якщо що, була моя суб'єктивна думка. Що ви думаєте з цього приводу, можете написати в коментарях. Ну як же цей випуск без церковних скандалів? За митрополита Павла внесли заставу у 33 мільйона гривень, і він вийшов із СІЗО. Дякую тим людям, які внесли заставу, нехай Господь посилає вам добре здоров'я і вічне спасіння. До речі, нагадаю, що його підозрюють у підтримці війни. Звідки взялися у церковника більше 30 мільйонів гривень на заставу? Дуже цікаве питання. Адвокат та митрополит твердять, що на заставу скинулись добрі люди. Мабуть, ті, що раніше скинулись на елітний мерседес у подарунок. Не знаю. Так ось, якщо хтось забув або не знає, хто такий Павло, просто нагадаю, як він радів, коли росіяни окупували частину півдня України. І, здається, серед своїх він не сильно ховався, що підтримує дії Росії. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію. Там вже прапорай російські скрізі і все-все-все. А сюди і люди довольні. В Одеській області мобілізували чоловіка з епілепсією, і той помер у частині. В місті Березівка мобілізували 29-річного чоловіка на ім'я Борис, який був інвалідом з дитинства та мав проблеми з психікою. За словами місцевих, страждав хлопець і на алкоголізм. Так ось, медична комісія ТЦК не виявила жодних проблем зі здоров'ям і відправила Бориса у частину, де той потім і помер після епілептичного нападу. В оперативному командуванні одразу заявили, що всі питання не до керівництва ТЦК, а до медиків, які робили перевірку. Пізніше прокуратура заявила, що розпочала з'ясовувати усі обставини мобілізації. Голова ж військової адміністрації області Олег Кіпер також написав, що сам шокований ситуацією і висловив співчуття родичам і близьким померлого. Зміг вкрасти майна на майже 3 мільйони гривень та заявив, що знає, як його вберігти від війни. На Одещині затримали зятя колишнього очільника області Григорія Мельниченко, який привласнив швидкісний катер державних екологів. Чоловік, окрім впливових родичів, сам займав посаду голови одного з районів області. Так ось, за даними слідства, посадовець під приводом нібито збереження державного майна від ворожих обстрілів заволодів швидкісним катером з двома підвісними двигунами та автомобільним причепом. З Одеси катер по підробленим документам змогли перевести в область, де посадовець використовував його на власний розсуд. Як журналіст, не вперше чує про цього персонажа. Кажуть, що він свого часу зброєю погрожував активістам, які заважали його темним справам. Тож, здається, зараз він просто відірвався від землі настільки, що це не могли проігнорувати. Ну і плюс, впливовий родич вже втратив свою владу в регіоні, тож за нього і взялись правоохоронці. Росія вирішила оголосити в розшук українську журналістку та блогершу Яніну Соколову. Начебто ще з березня вона внесена Росінфомоніторингом до списку терористів та екстремістів. Сама Яніна часто висміює у своїх випусках російську владу, і цього разу вона іронічно відреагувала на повідомлення про те, що РФ оголосила її в розшук та оголосила її терористкою. Яніна написала у Фейсбуці: «Ну, слава Богу, а то я вже почала переживати, що, може, моя русофобія недостатня». Ось така новина, друзі. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ын замінив головного генерала армії та закликав посилено готуватися до можливої війни з ворогами країни. Про це пише Reuters. Найвищий генерал країни, начальник генерального штабу Пак Суїль, був звільнений без пояснення причин. Кім Чен Ын, окрім кадрових змін на засідання Центральної військової комісії, також закликав до збільшення виробництва зброї і розширення військових навчань. Минулого тижня, до речі, він відвідав збройні заводи, де закликав будувати більше ракетних двигунів, артилерії та іншого озброєння. Також журналісти пишуть, що Північна Корея має намір провести військовий парад 9 вересня, відзначаючи 75-ту річницю від дня заснування республіки.
Трохи раніше, до речі, головні вороги країни Південна Корея та США мають провести свої спільні військові навчання. Не знаю, як вам, але мені здається, друзі, що на цій планеті вже достатньо війн. Я би був сильно радий, якби ще одна не починалась би. Як виключення тільки, якщо мова йде про війну проти Росії, бо вона на справедливу кару заслуговує. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій канал та поставити лайк. Нагадаю, що я використовую українські та міжнародні джерела на кшталт Української правди, BBC, BBC Україна, Радіо Свобода, Суспільне, Reuters та інші видання, які я вважаю авторитетними. Ще раз нагадую, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. Так ми будемо розвивати мій особистий канал та український YouTube. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.